привіт, риболови, ви дивитесь канал Франківський спінгісти. Ми з Ласиком їдемо на форель, будемо Ласика розпечатувати по карпатській риболовлі, будемо ловити форельку, будемо ловити форельку. Ну що, виїхали, трошки зранку був дощ, я думаю, що наші плани це не змінить. Якщо буде сонечко, то це наоборот буде кльово. Так що погнали, погнали, хлопці, погнали, буде цікаво. Друзі, ми на місці, розкладаємо снасті, силіконовий от в мене тут підсачик. Зараз я дістану свою улюблену Ямагу, повішу на неї вангвіш з жилочкою і будемо ловити форельку. Погодка пасмурна, намічається може і трошки дощик до 9 години, але річка, я подивився, вже чиста, вона там шумить. Ах. Давно я вже не був на форелевій риболовлі, вже десь три тижні не був, так що перечуваю гірську риболовлю. Вобчики мої не висохли, хотів сьогодні потестити, але вони ще не готові. Так що я думаю, що на наступний раз, якраз на наступний раз це буде жир. Ну що, все кльово, розкладаємося. Блін, друзі, уявляєте, тільки що була покльовка в мене одночасно і у Лесика, і що я не дотягнув, що Лесик не тягнув. Але вау, така от карпатська рибалка. До речі, була, блін, покльовка в мене на отакий от вублярочок, отакий от тото, 42-й, вроді би, розмір, тонучий. Блін, я її не дотягнув, але така була класна, десь грам, не знаю скільки, грам 400, 35, ще одна була? Блін, у Лески ще одна була покльовка. Ах, зараз я вам покажу, якщо зловлю. Поїхали.
Бачили, зійшла. Малесенька форелька зійшла. Є, на камеру. Клас, дивіться. Дивіться, яка красуня. Карпатська справжня, на РС-ку тройку клюнула. Зараз ми її відчепимо. І відпустимо. Закрутилась тут капець. Легенько зачепилася. Отака, ну в принципі така жирна, непогана, грубенька. Отака, дивіться. Зараз я вам ближче покажу. От вона. От вона така. Думаю, фоткати не буду. Але вам ближче покажу, така кондиція у риби взагалі. От вона, дивіться яка. Отака десь сантиметрів 28, десь до 30. Ну і зараз вам опа, покажу відпускання. Рибку ми завжди відпускаємо. Не знаю, видно вам? Опа, у мене екран в другу сторону дивиться, але так, щоб навірняк, от, давай, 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 ну, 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 не може, поплила. Є! Є! На камеру. Є. На камеру. Подав приманку по-інакшому. Чуть-чуть. І от вона є. Опа. Опа. Невеличка. Невеличка, зараз її відчепимо. В ручки не беремо. По можливості. Таке місце фундаментальне. Я знав, що тут є рибка. Я відчував, точніше не знав, відчував, що вона є. Отака, дивіться. Ах, красунька, правда? Зараз її, як і всі решта, відпускаємо. Давай, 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 пливи додому. Десь лесик загубився. Треба шукати.
Оп, давай. Лес. Гарна, дивись яка. Опа. Ха-ха. Форелюшка. Запуталася. На один тройничок сіла. Зараз ми її стряснемо і затечує. Ну, дивіться, як вона затечує йде. Давай. А, трошки прибилась. Ну ладно, давай. Не будемо її мучити. Ух. Опа. Невеличка, правда. Зачепилась гарно за крайчик. Зразу такі стрясем. Оп, піцак і в цей воду. Клас, кидав отам от. Бачите, друзі, там є такий кущик навісає. І така закруточка отам от. Якраз отам от вона клюнула. Вилетіла прямо тут, от під камня, під ногами. Оп. Закинув спінінгом. Рибулька. Зараз відчепимо. Давай. Лесик розловився. Давай. Така гарна. Чувак, make me some pictures. Насправді це на спінінг моєму, напевно, перша дика форелька, да? Дика. Засіяна, засіяна. Такі молодесенькі папороті, класні. Є. Невеличка, правда. Але містяк класний був. Оп. І невеличка форелька є. Дрібненька. Але є. Зараз ми її відпустимо. Опа. Ну такий містячок типовий. Я думаю, вона там не одна. Ой, я себе зловив. Такі баранці. І тут форелічка живе. Бачите, є таке типове місце. Іде перекат, потім великі камні і там такі затяжки. От я туди стараюсь в той затишочок попасти. Затишок. І там була покльовочка. І ще там кущик є один, от я туди хочу сходити. Ну почерпай ще раз так водичку, так прикольно було. Короче, у нас тут халепа, друзі. Ні, все окей, буде зараз заходитися. Все буде окей? Так, треба тільки не понасати. Ми вон ту калабаньку, бачите, переїжджали. Вон ту.
і водичкою хвилею зняла защиту. Лесик тут тепер. А де ж ця насадочка? Лесик відкручує номера. На цьому завершується наша риболовля. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Половили ми рибку сьогодні гарно, да, Лесик? Бомба. Бомба, ракета, все бачили на відео. Були трофейчики, були... Все було. Ну все, до наступних зустрічей.